Роботи, які надихають. Скульптури, які чуттєво відображають усі риси обличчя. Витвори, які передають стан душі. Це все і навіть більше можна побачити на виставці київського скульптора Олексія Леонова «Гармонія. Шлях мудрості», яку днями відкрили для хмельничан. Цього разу свої роботи представив сам автор – всесвітньо відомий митець, який вже не вперше побував на Хмельниччині і розповідає, що усім серцем полюбив цей край. Вся виставка наповнена та пронизана прагненням до краси, гармонії. І це величезна вдячність всім геніям духа, які залишили в нашому житті велику мудрість життя, велику мудрість, як нам вибудовувати той шлях, який призводить нас до мудрості та до Бога. В арсеналі Олексія Леонова близько 700 робіт. Кожна має свою історію і своє призначення. На виготовлення йде від 3 днів до кількох місяців. Майже всі з шамоту – вогнетривкої глини. Саме вона дозволяє тонко передати особливості авторського ліплення. Також є бронзові погруддя. Основна мета кожного митця – це принести щось вище в наш земний світ. Через його творчу уяву, через його світосприйняття. Олексій Леонов – це, напевне, один із небагатьох скульпторів, який може це робити, який відчуває вищі стани, так, і потім їх перетворює і віддає в скульптуру. А потім ця скульптура оці стани вилучають, і таким чином йде насищення простору, світ становиться набагато краще. Ну, наприклад, людина не буде робити погані вчинки, якщо вона спостерігає красиві. За словами відвідувачів, такі виставки надихають, заряджають позитивною енергетикою, наповнюють внутрішньою гармонією. Це відчувається прямо в залі. Ти ніби на хвилинку поринаєш у інший світ та занурюєшся в інший стан. Я просто обожаю цього скульптора. В наше время, очень смутное время, это как луч солнца в темном царстве. А это искусство дает свет, тепло. Даже не могу передать словами, насколько это... Я прямо его обожаю, этого художника. Необыкновенный прилив духовности, психической энергии. Это позитивика, она впитывается. Душу и остается на долгие, так сказать, годы даже, я могу так сказать. Він завжди надихає, тому що, знаєте, коли ти спостерігаєш щось прекрасне, з'являються прекрасні думки породжують прекрасні дії, і маємо такий самий результат, тому він взагалі унікальна особистість. Відкриття виставки супроводжувалось урочистим концертом, адже творчість у будь-яких його проявах – це також мистецтво. Кожен знаходить у роботах Леонова щось своє. Кожен виділяє для себе улюблену роботу. Але спільним, за словами автора, є те, що його мета – подарувати радість і щастя тим, хто споглядає. Колеги називають його роботи молитвою в скульптурі. На сьогодні наш світ наповнений дуже багато в ньому страждань та таких неприємних кризових подій. І моє головне завдання, як митця, створювати той світ, який був задуман Богом, вищими силами, який він має бути в нашому житті. Я звертаюся лише до прекрасних відчуттів, я звертаюся лише до тем, які об'єднують людей, які роблять нас кращими. Образи, які передає автор, це відомі постаті різних часів та періодів історії. Важливим місцем у творчості також є постать жінки та зображення дітей.
я точно не є митецьким критиком, але я думаю, що не треба бути митецьким критиком, аби побачити ці неймовірні скульптури. Я не знаю, скажімо, скільки треба мати геніальності, щоб так передати емоції людей, щоб так передавати очі. Я бажаю всім вам, всім, хто буде відвідувати виставку, так само насолоджуватись, шукати велике, шукати геніальне, тому що ці скульптури направду такі. Ці заходи відбуваються за підтримки підприємства «Баварія Захід». Меценат ініціює та організовує подібні виставки у різних куточках країни і навіть Європи. Адже саме мистецтво робить цей світ і нас самих кращими.